Вітаю вас на каналі Рішелєвського ліцею. Тема уроку – степінь з натуральним показником. Як ви знаєте, у математиці придумали спосіб коротко записувати добиток, усі множники якого рівні. Наприклад, 5 помножити на 5 помножити на 5 дорівнює 5 у третій степені. Вираз 5 у третій степені називають степенем. Число 5 називають основою степеня, а число 3 – показником степеня. Означення. Степенем числа А з натуральним показником n більшим за одиницю називають допиток n множників, кожний з яких дорівнює А. Тобто А в степені n дорівнює А помножити на А n разів, де n більше одиниці. Степені з показниками 2 і 3 можна прочитати інакше. Запис А у другій степені можна прочитати як А у квадраті, А в третьому степені – А у кубі. А чи може показник степеня дорівнювати одиниці? Відповідь на це запитання дає таке означення. Означення. Степенем числа А з показником 1 називається саме число, тобто А у першій степені дорівнює А. Очевидно, що коли А більше нуля – то А в n-ному степені більше нуля. Коли А дорівнює нулю, то А в n-ному степені дорівнює нулю. При піднесенні невід'ємного числа до степеня отримуємо невід'ємне число. При піднесенні від'ємного числа до степеня можливі два випадки. Перший випадок. Якщо показник степеня – парне число, то при піднесенні до степеня множники можна розбити на пари. Наприклад, мінус 2 у шостій степені розбивається на 3 пари. Якщо показник степеня – непарне число, то один множник залишиться без пари. Наприклад, мінус 2 у п'ятій степені. Отримуємо 2 пари добутків і множник без пари. Оскільки два від'ємних множника у добутку дають додатнє число, справедливо таке твердження. Підносячи від'ємне число до степеня з парним показником, отримуємо додатнє число. А підносячи від'ємне число до степеня з непарним показником, отримаємо від'ємне число. Приклад номер 1. Заповнимо таблицю. 2 у квадраті, тобто 2 помножити на 2, дорівнює 4. 2 у кубі, 2 помножити на 2 помножити на 2, тобто 8. Мінус 2 у квадраті дає також 4, тому що від'ємне число піднесене до степеня з парним показником. Мінус 2 в кубі дає мінус 8, тому що від'ємне число піднесене до степеня з непарним показником. 0,1 у квадраті дає 0,01. 0,1 до куба – 0,001. Мінус 0,1 до квадрату. Також дає 0,01. Мінус 0,1 до куба. Мінус 0,001. 1/2 до квадрату, тобто 1/2 помножити на 1/2, дає 1/4. 1/2 до куба. 1/8. Мінус 1/2 до квадрату. 1/4. Мінус 1/2 до кубу. Мінус 1/8. Приклад номер 2. Не виконуючи обчислень, порівняти числа. Номер 1. Мінус 4,6 до квадрату і 0. Так як від'ємне число піднесене до степеня з парним показником, отримаємо додатнє число. Тобто це число більше, ніж 0. Другий приклад. 0 і мінус 2,7 у кубі. Так як від'ємне число піднесене до степеня з непарним показником, отримаємо від'ємне число. Тому 0 більше, ніж від'ємне число. Приклад номер 3.
мінус 10 до 5 степеня, мінус 8 у 4 степені. Мінус 10 у 5 степені дає від'ємне число. Мінус 8 у 4 степені дає додатнє число. Тому мінус 8 у 4 степені більше, ніж мінус 10 у 5 степені. Приклад 4. Мінус 6 у 6 степені і мінус 6 у 6 степені. Так як мінус не відноситься до степеня, тому отримуємо від'ємне число. Мінус 6 у 6 степені дає додатнє число, тому воно більше. Приклад номер 3. Розв'яжіть рівняння. Х мінус 10 у 3 степені дорівнює мінус 1. Оскільки при піднесенні до степеня з парним показником будь-якого числа отримуємо невід'ємне число, то дане рівняння не має коренів. Приклад номер 4. Доведіть, що значення виразу 10 у степені 200 плюс 2 ділиться на ціле на 3. Запис значення виразу 10 у степені 200 складається із цифр 1 і 200 цифр 0, а запис значення виразу 10 у степені 200 плюс 2 із числа 1, 2 і 199 цифр 0. Отже, сума цифр числа, яка є значенням даного виразу, дорівнює 3. Тому число ділиться націло на 3. Приклад номер 5. Доведіть, що значення виразу 9 у n степені мінус 1 ділиться націло на 10 при будь-якому парному значенні n. Якщо n – парне число, то вираз 9 у степені n можна подати у вигляді добутку, який містить парну кількість дев'яток. Тоді можна записати 9 у n степені 9 помножити на 9 n разів. Оскільки 9 помножити на 9 дорівнює 81, то останньою цифрою значення виразу є одиниця. Тому цифрою значення виразу 9 у n степені мінус 1 є 0. Отже, значення вихідного виразу ділиться націло на 10 при будь-якому парному значенні n. На цьому завершимо урок. До нових зустрічей!